в людей, ті, які втратили, є ось цей запит на пам'ятання. І мені здається, оцей такий невеличкий ритуал дає їм зрозуміти, що вони не самі в цьому горі. Це таке собі горювання суспільства, яке ми маємо пережити. Немає політики пам'яті, в Україні вона не сформована, і ми не знаємо, що робити. Хвилина мовчання – один із способів шанувати пам'ять загиблих, виказати свою вдячність та підтримати людей, які втратили близьких через війну. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну загальнонаціональна хвилина мовчання проводиться щодня о 9 годині ранку. Однак за час війни цей ритуал для українців вже став дещо звичним. Закликала зробити вшанування загиблих більш глибоким та осмисленим парамедикиня та журналістка Ірина Цибох. Незадовго до своєї загибелі вона створила проєкт «Вшануй». Ми встигли провести разом із Ірою, це Іра проводила лише одну лекцію у ветеранхабі. Ми тоді зібрали маленький і середній бізнес для того, щоб пояснити їм, як можна вшановувати і, зокрема, як впровадити їм хвилину мовчання в себе в бізнесі. Потім Іра загинула 29 травня. І з того часу ми намагалися зібратися якось разом, хоча це було дуже важко, але вирішили все-таки продовжувати. Команда проєкту почала розробляти рекомендації для бізнесу, міст та громадян. Вони розповідають, як можна повпливати на те, щоб щоденна ранкова хвилина мовчання о 9:00 звучала абсолютно всюди. Ми розробили гайд, таку собі дорожню карту для бізнесу про те, як їм можна вшановувати і зробити в себе хвилину мовчання. Туди входять плакати. Туди входять голос безпосередньо, щоб бізнес вже міг не напрягатися. В нас також є опція персоналізувати голос конкретно під ваш бізнес, якщо, наприклад, ви хочете. Туди входить, як комунікувати безпосередньо з працівниками, щоб вони зрозуміли, для чого ця хвилина мовчання, що вона робить. Катерина Доценко говорить, у їхніх планах також розробити офіційний церемоніал хвилини мовчання разом з Українським інститутом національної пам'яті. Щоб наступного разу, коли ми приходимо до міста і кажемо «впровадьте хвилину мовчання», вони, як безпосередньо Київ відповів на нашу петицію, не казали про те, що немає політики пам'яті, в Україні вона не сформована, і ми не знаємо, що робити. Тому разом з Інститутом нацпам'яті ми це робимо, щоб міста мали на що спиратися. Цього року 1 жовтня, в День захисників і захисниць України, у Києві громадська організація «Вшануй» організувала акцію пам'яті «Стою за», присвячену полеглим захисникам і захисницям. Люди з портретами загиблих сформували єдину лінію, що проходила від Монумента Незалежності до вулиці Городецького. Організатори ініціативи показали, що хвилина мовчання може бути персоналізованою, а кияни можуть спокійно зупинятися на хвилину та вшановувати загиблих. Наразі найкраще цю практику застосовують у Вінниці, Чернівцях та Рівному. В людей, ті, які втратили, є ось цей запит на пам'ятання. І мені здається, оцей такий невеличкий ритуал, він крім того, що дає людям ті, які втратили люди, дає їм зрозуміти, що вони не самі в цьому горі. Це таке собі горювання суспільства, яке ми маємо пережити. На думку народної депутатки Наталії Піпи, для оголошення загальнонаціональної хвилини мовчання взагалі варто використовувати системи оповіщення цивільного захисту, за допомогою яких сповіщають про повітряну тривогу. Тим часом команда проєкту «Вшануй» працює лише в напрямку хвилини мовчання. За словами Катерини Доценко, коли вони досягнуть значних успіхів у цьому напрямку, почнуть роботу над більш глобальним проєктом про пам'ять тих, хто загинув в боротьбі за незалежність. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва, спеціально для «Медіапогляд».